вас, шановні радіослухачі. В ефірі радіопрограма «Голос надії». У 1492 році Христофор Колумб висадився на узбережжі американського континенту і знайшов там тютюн. Двоє матросів завезли це листя до Іспанії, здивувавши своїх співвітчизників мистецтвом тютюнокуріння. Вони не мали жодної уяви про серйозні наслідки, які принесе це захоплення наступним поколінням. Сьогодні споживання тютюну набуло розмірів епідемії, що тягне за собою масу хвороб. Якщо ми називаємо алкоголь мононаркотиком, то тютюн – це коктейль із 43 речовин, які можуть призвести до раку. Окрім цього, тютюн містить ще 400 інших токсинів. Ось деякі з них. Нікотин, вугільні смоли, окисел вуглецю, цианін, аміак та інші. Саме це і отримує курець, віддаючи свої зароблені кошти торговцю цигарками. А зараз подивимося, яким чином діють складові такого коктейлю на організм людини. Про шкоду куріння мовиться багато, але не всі підозрюють, якої шкоди наносить пасивне куріння. Негативний вплив тютюнового диму не обмежується тільки курцями, але також розповсюджується і на тих, хто дихає тютюновим димом, що випускається в повітря. Останнє, у певному розумінні, може бути навіть більш небезпечним. Пасивне куріння відбувається двома шляхами. Ви вдихаєте дим, який видихає курець, і дим, який йде від сигарети. Дим, який курець видихає, проходить через фільтр сигарети і через легені курця. І тому він, так би мовити, вже частково профільтрувався. Прямий потік диму поступає в повітря, коли сигарета просто димить, вільно згоряючи. Коли сигарета тліє у період між затяжками, вона згоряє при більш низькій температурі, виділяючи навіть більше шкідливих хімічних речовин у повітря, оскільки такий сигаретний дим не очищується фільтром сигарети або легенями курця. Тому той, хто вдихає прямий потік диму, отримує нерозбавлену, нефільтровану дозу безпосередньо від запаленої сигарети. І цей дим більш шкідливий, ніж той, який вдихає курець. Пасивне куріння руйнує здоров'я приблизно 50 тисяч чоловік щороку. Іншими словами, від вдихання сигаретного диму на планеті гине більше людей, ніж від сніду. Одна із смертельних хвороб, пов'язаних з пасивним курінням – рак легенів. Дружина курця наражається на небезпеку захворіти цією хворобою на 34% більше, ніж дружина чоловіка некурящого. Вугільні смоли, що містяться у тютюні, є головною причиною розвитку раку курців, вражаючи слизисту оболонку рота, ясен, гортані, легень, шлунку та сечового міхура. Деякі вугільні смоли нейтралізуються печінкою, інші виводяться за допомогою нирок. Накопичуючись у сечовому міхурі, вони викликають рак. Ще півбіди, якщо курець п'є багато води. Ці смоли можуть вимиватися, що знижує можливість виникнення раку сечового міхура. Останні дослідження показали, що пасивне куріння істотно звужує артерії, сильно підвищуючи ризик захворювання серцевими хворобами. Тобто куріння і активне, і пасивне порушує кисневе постачання крові. А натомість у крові утворюється висока концентрація окислу вуглецю. Відмовитися від куріння потрібно, перш за все, з любові до своїх рідних, оскільки саме вони страждають від вторинного тютюнового диму. Особливо важко переносять його вплив літні люди та діти. Кожен, хто палить, перш ніж узяти сигарету в руки, повинен подумати про те, кого він обкурює, про всіх тих, яких піддає ризику. Пасивне куріння спричинює захворювання дихальних шляхів у дітей, підвищуючи випадки виникнення бронхітів, пневмонії, інфекції вуха, хронічного кашлю, а також зниження функції легенів. Відомо також, що вторинний дим призводить до негативного впливу на розвиток плоду. Куріння пригноблює імунну систему і знижує здатність організму захищати себе. Палити та одночасно мати здоровий організм неможливо. Почніть життя спочатку. Кращий спосіб для цього – кинути палити. Отож, позбудьтеся цієї звички і будьте здорові. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентна скринька 36. Голос надії. До побачення.